У другу неділю травня Україна відзначає День матері. На Дніпропетровщині тисячі матерів вимушені звертатися за допомогою до громадських організацій або відповідних установ через різні обставини. Скрутний майновий стан, насильство у сім'ї, проблеми із документами тощо. Жінки, які попри все намагаються влаштувати життя собі і своїм дітям, поділилися з нами своїми історіями. Ользі Морозовій 23. Ще рік тому не мала ані паспорта, ані свідоцтва про народження. Оля родом з Кам'янського. Сама виховує трирічну донечку Єву. 19 я забеременіла, мама тільки поміняла свій совєтський паспорт. І ми питались щось робити, мама п'є. У мене не було бумажки о реєстрації того, що я родилась. А поэтому нельзя было пойти в ЗАГС и зарегистрировать, получить свидетельство. Подруга забрала Олю до Дніпра. Тоді вона з дитиною на руках почала ходити по службах. Врешті знайшла організацію «Мартін Клуб». Поселилися до них у шелтер – соціальний притулок. З оформленням документів також допомогли тут. Коли я без допомоги ходила, нам сказали, що йдіть і робіть це через суд. Ми пішли через суд, а мені сказали, що «а ви готові платити?» Ну, я говорю, у мене нічого нет, що я вам заплачу? Ну, і на цьому все остановилось до тих пор, поки ми не знайшли Мартін Клуб. Наразі дівчина працює у пекарні в Придніпровську, почала заробляти, вже 2 місяці сама орендує будинок. Далі планує зареєструвати дитину і оформити виплату для матері-одиначки. Соціальна працівниця Мартін-клубу Ольга Пустиннікова визнає, проблема із документами найбільш поширена серед жінок, які звертаються до організації. Чаще всего первое, что мы делаем, это пытаемся оформить детей в садик, либо в школу, если это школьники. Дети уходят в учреждение и начинаем заниматься документами, пособиями и всем остальным. Когда насилие в семье, почему-то мужья решают, что если порвать паспорт, то все наладится, и женщина никуда не уйдет. И это, ну, вот, очень часто мы сталкиваемся с тем, что паспорт сожжен, порван, и его нужно восстанавливать. Люди потрапляють до нас в більшості випадків від державних служб, від соціальних служб, де якісь послуги можуть надати, а якісь не можуть надати. Наші послуги, ми їх мало рекламуємо, ми не роздаємо ніякі там флаєри, люди просто нас знаходять і попит на наші послуги, він більше, ніж ми можемо дати. Окрім супроводу під час оформлення документів, Мартін-клуб може запропонувати жінкам тимчасове житло, продуктові набори, допомогу у працевлаштуванні. Серед великих проєктів організації – притулок «Рукавичка», соціальна квартира «Кенгуру» і пекарня «Мама-1». Головна задача – вирішити проблему жінки таким чином, аби її дитина не потрапила до інтернату. Коли вирішуєш проблему бідності, трошки допомагаєш, то в більшості випадків ми дуже покращуємо ситуацію в сім'ї. Є такий міф, що всі жінки, які потрапляють в складні життєві обставини, що вони всі п'ють, що в них є залежності, але то не так. За нашою статистикою, залежності є в 15%. Ми надаємо, але намагаємося робити так, щоб ми не коригували, щоб наше втручання було таке мінімальне. Щоб потім, коли жінка йде від нас, а вона йде від нас через 3-4 місяці, коли її проблема гостра вирішується, вона йде, і щоб вона мала можливість жити просто самостійно, без підтримки. Світлана Петренко родом з Макіївки, що на Донеччині. До війни на Донбасі працювала у бізнесі з Мартін-клубом, знайома ще з 90-х. Пригадує, тоді команда мала їхати на місяць у відрядження до Австрії, а це означало залишити без нагляду 6 безпритульних дітей, які мешкали на той момент у шелтері організації. Дом тоді существував дуже-дуже скромно. Тобто бутилка підсолнечного масла повинна була бути використана полуторалитровая в месяц, 6 детей плюс воспитатель, 7 человек, вот эта бутылка и каша, все. Я поняла, что как бы стоит вот такой вот расклад, что-то изменилось в голове и в сердце, я оставила работу, чем привела в недоумение всех своих соратников, сотрудников и пошла дежурить с детьми. У результаті організація виграла перший серйозний проект, а Світлана залишилася тут працювати. Наразі виховує у Дніпрі 3 прийомних дітей. Доросла рідна дочка живе окремо. Після ситуації із доглядом за безпритульними дітьми Світлана узяла опіку над 15-річною дівчиною, яка ледь не померла від голоду при живій матері. Згодом усиновила 2 братів-сиріт. Мартін-клуб підтримував жінку психологічно, матеріально та юридично. Одного дня чоловіку Світлани наснився сон про маленьку кульгаву дівчинку, нібито їхню дочку.
проснувшись, как бы рассказал мне, я стала смеяться и ругаться, мы не тянем этих двоих мальчишек, потому что очень большая эмоциональная, физическая, материальная нагрузка на семью. Я говорю, это инвалида не потяну. За кілька місяців у Мартін-клуб звернулася служба по справам дітей. Терміново знайти родину для 4-річної дівчинки, в якої на рахунку 9 діагнозів. У свій вік вона важила 9 кілограмів. Когда Виктория стала расспрашивать, какой ребенок, ей сказали, ну, хромая девочка с вывихом, Настя зовут. Вот, мы поняли, что хромая девочка – это наша. У новій родині Настя одужала майже повністю, пережила складну операцію, рік лежала в гіпсі. Зараз ходить до школи, хоча до цього її визнали нездатною до навчання. Мужа моєго, которому, собственно, снился сон, вона прийняла з першого дня. Я добивалась милості від неї, щоб вона мене прийняла где-то, ну, год с лишним точно, потому что она не верила ни одной живой душе на этом свете и вообще не собиралась быть человеком. То есть ей не нравились люди, и она не собиралась становиться одним из них. Ее оставило 4 семьи на момент 4 лет. То есть человек взрослый, даже если один развод переживет, многие после этого не восстанавливаются. А она на момент 4 лет уже получила себе 4 развода. Тепер Світлана повернулася до підприємницької діяльності. Паралельно співпрацює із Мартін-клубом. Висаджує дерева на території, думає відкрити швейну майстерню для клієнток організації. Озираючись назад, зізнається, виховувати прийомних дітей утричі важче, ніж рідних. Чоловік мечтає о пазлі, який ідеально підійде, а так не буває. Так не буває. Тобто це обоюдна робота. Как, в якому віці не був взят ребенок? В любому. Але зато буде дуже багато щасливих моментів, на які ти взагалі не розраховував. Воно того стоїть. Це однозначно. У Дніпрі на проспекті Поля є комунальний центр соціальної підтримки дітей та сімей «Мами на щастя». Тут матері, які опинилися у складних життєвих обставинах, можуть проживати з кількома дітьми будь-якого віку. Для них у центрі окремі кімнати, кухня, пральня, ігрова. Зараз тут живуть Поліна і 7-місячний Роберт. Мама дівчини померла 2 роки тому, з батьком не спілкується. Раніше вона й мала з подружками житло, а після того, як зробили там ремонт, господарі попросили дівчат на вихід, без пояснення причини. Тоді знайомий порадив Поліні звернутися до центру «Мами на щастя». Здесь ты не платишь коммунальные услуги, то есть все оплачивают за тебя. Здесь тебе даются продукты питания для тебя, для ребенка. Здесь тебе даются средства гигиены для тебя, для ребенка. Поэтому вот эти вот, допустим, деньги, которые ты на это не тратишь, ты можешь спокойно отложить куда-нибудь на карточку, на депозит. С батьком дитини Поліна розійшлась еще до пологов. Рассказал мне свою позицию, что он не готов, и давайте поделать аборт. Я сказала нет, потому что ну, нет у меня такого. То есть если уже сделали, то несите ответственность, будьте как бы добры, если, ну или не делайте уже тогда вообще. Дівчина навчалася у театрально-художньому коледжі. Закінчила 3 курси, коли терміново знадобилися гроші. Пішла працювати. Наразі підробляє аніматоркою, організовує заходи. Дальше уже буде легше, так як можна буде віддати дитину в садик. У нас є в місті садики, які беруть діток від года. Стучись, і тобі відкриють, скажімо так. Тобто, ну, тут головне не терятися, не теряти себе і розуміти, що у тебе на руках життя, за яку ти вже несеш відповідальність. Якщо працювати, то все у тебе буде добре, якщо не сидіти, не нити. Не жалеть себе, я не знаю. У цьому році центр «Мами на щастя» реорганізували. Тепер він розрахований на проживання 13 сімей, 40 осіб. Аби потрапити у центр, жінка у районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді отримує акт оцінки потреб, що підтверджує її статус. А потім міське управління у справах дітей видає їй направлення. Перший термін перебування – 3 місяці. Далі в силу різних обставин його можуть подовжити до року. Якщо рахувати з 9 мешканок центру, 6 – це діти з числа дітей-сиріт. Це 18-річні дівчата, які вже мають доньок або синочків. І дуже важливо, що поки вона знаходиться тут, тут все добре, все допомагають, все є. Але треба зробити так, щоб коли вона вийшла звідси, вона не покинула дитину.
На тому ж проспекті Поля існує подібний центр обласного рівня. У Дніпропетровській державній адміністрації існує координаційна рада з питань сімейної, гендерної політики та протидії торгівлі людьми. До неї входять представники служб, що допомагають жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Крім того, у 2016 році створили міжобласну супервізійну групу з цих питань. Тобто представники цієї групи виїжджають теж не рідше одного разу на квартал по всім адміністративно-територіальним одиницям нашої області і перевіряють роботу, яка ведеться на місцях в рамках надання допомоги сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Існує обласна регіональна програма про розвиток сімейної і гендерної політики на 2012-2021 роки. Щороку депутати обласної ради виділяють кошти на реалізацію заходів, передбачених програмою. Що стосується матерів, там три розділи, які безпосередньо стосуються надання державної, а обласної підтримки нашим сім'ям з наших містах, районів області. На цей рік виділено коштів було 209 тисяч. Ми звертаємося до матерів, яким необхідна соціальна, психологічна чи юридична підтримка у зв'язку із складними життєвими обставинами. Зверніть увагу на екран. Ви побачите корисні номери телефонів та адреси, куди можна звернутися за допомогою. Георгій Марков, Тарас Іванов, Андрій Гречников. Спеціальний репортаж 9 каналу.